Мы его очень любим, и он для нас будет всегда героем. Он был очень класний і гість. Восьмирічна Віолетта та 11-річна Ангеліна, згадуючи тата, не можуть стримати сліз. Чоловік загинув, захищаючи країну, 21 липня 2022 року на Донецькому напрямку. Я прийняла його рішення. От для нас, ну, він сказав, я пойду, і все, ну, він вважав, що це буде правильно. Дружина Михайла Топоркова Лілія каже, разом прожили 16 років і завжди відчувала себе з ним, як за кам'яною стіною. Розповідає, весь свій вільний час він проводив із родиною. Каталися на велосипедах, ковзанах, малювали, ходили в кіно. Зимою, воскресіння, він завжди, я на роботу, він бере діточок, і вони їдуть, катаються на коньках. Якщо це було тепліше, то це було були велосипеди, как бы по всему городу. Катались сейчас на велосипедах, общались, смотрели мультики вместе, смеялись. Мы с ним очень много времени проводили вместе. В цивільному житті Михайло більше 10 років виготовляв меблі, дивани та кухні. Також любив займатися спортом, легкою атлетикою і танцями, розповідає Лілія. На роботі смастерив себе із дерева этот, і папа у нас крутився, навіть 40 років, але він підтримував. Всі сидять на обіді, обідають, ну от обід, то наш папа займається спортом, робить брентанс. Служити Михайло пішов добровольцем у квітні 2022-го, солдатом, розповідає його дружина. Спочатку 2 місяці воював на Оріхівському напрямку, потім його перевели на Донецький, до 24-го штурмового батальйону «Айдар». Всі там позвонить, скажуть, що чувствуєшся гарно, все добре, ніколи нічого не жалювався, що там тяжко. Він зміг позвонити десь около 11 ранку, позвонив, сказав, що з ним все добре, і, от, і може ну, пару днів не виходити на зв'язку. І вечором його побратими позвонили, я вже знала, що він загинув. Сталося це під час штурму. Від ворожого обстрілу Михайло отримав уламкове поранення у горло, розповідає сестра Лілії Алевтина. По розказам мальчишек, які були рядом з ним, що вот он даже в машину, когда їх посадили, он сидел, його посадили в машину, он что-то там ще пытался разговаривать и шутил. Ну, от в процесі він, звісно, ну, наверное, просто за счет адреналіна він не розумів, що з ним відбувається. І, як би, потеряв сознання, він більше не очнувся. Поховали Михайла 27 липня на кладовищі в селищі Кушугум Запорізького району. Ощущення його присутствия завжди є. Ми чуємо, що вот він допомагає. От будь-яка ситуація. І завжди я говорила, подумай так, як би зробив Міша. От подумай, зробив так, як би зробив він. І ви знаєте, це виручало не один раз. Дуже важко. І говорять, що час буде легше, нічого, ще хуже становиться. На честь Михайла Топоркова торік, 10 листопада, перейменували вулицю Владивостоцьку у Запоріжжі, де він мешкав разом із родиною. Лілія розповідає, для цього зібрали підписи сусідів і подали документи міській владі. Ця вулиця перейменували в Михайла Топоркова, ну, от на ній, на якій ми проживаємо з сім'єю. За словами Лілії, навесні на цій вулиці планують встановити і меморіальну дошку, присвячену Михайлу. Ми тепер будемо жити до кінця там. Тепер у нас вулиця в честь нашого тата. Це дуже для нас гордість. Єлизавета Баздарєва, Андрій Варіонов, Геннадій Корчененко. Суспільне новини з Запоріжжя.